31 березня будуть вибори президента України. Як ви ставитесь до тих, хто продає свої голоси? Ну, звісно, отрицательно ставлюсь. Хто продає голоси, отрицательно ставлюсь. Подкуп все-таки. Мені кажеться, должно самовыражение какое-то быть. Правильно, не за деньги. У нас все время за деньги, все деньги. Ну, опять же, исходя из того, как человек считает, правильно? А вам особисто пропонували? Да, было, но я никогда я. Бабушка моя, то есть мама, да, это пенсионер, денег не хватает, она да, я не могу ее, ну, как бы, чтобы она осознана. Уже 84 года, а я нет. Звичайно, негативно. А вам не пропонували продати свій голос? На жаль, не предлагали. Хочеться вірити на порядність людей. Щоб був вибір осознаний, зрозумілий, обдуманий людьми. Не знаю, скільки треба пропонувати, щоб на таке погоджуватись. Ні, я б не погодилася. Як поставитися до тих, хто продає свої голоси? Негативно. Дуже погано. А вам не пропонували продати свій голос? Ні. Мабуть, бачить по обличчю, що я не згодна. Людей зрозуміти можна, мабуть, да? А без виходності продають. Як ще? Як тут прокоментуєш? Плохо, звісно. Я такого ніколи в своїй житті не робила і не роблю. Я б, наприклад, свій голос не продала. Тому що ви бачите, який в нас безлад твориться в нашій країні. Що тут уже говорити про продажу голосів? Раніше ще якось було, там бабусі та дідусі продавали за гречку, а зараз, я думаю, воно вже цього не стоїть. Багато пропонували. Да. Ну, я відказуюсь, держусь. Я свої думки думаю. Я не буду голосувати, взагалі і продавати не буду. Це, звісно, право кожного, але я вважаю, що твориться в нас в країні, от і результат того, що вони отримали. Отримали якусь гречку або якусь маленьку компенсацію денежну, а потім страждає весь народ, і вони при цьому ж теж. Негативно, тому що вони продають свою совість. І вибору більше нема, вони виберуть те, що вони хочуть, а воно не те, що треба людям.